Рівне велосипедне, аби жителям обласного центру було безпечно пересуватися на двоколісному транспорті вулицями міста, нині фахівці кафедри міського будівництва та господарства НУВГП на замовлення місцевої влади працюють над створенням схеми велошляхів. Перший етап по дослідженню вже закінчився. Рівненська міська рада перерахувала перші гроші, тобто перший транш вже перерахований. І до 15 числа, до 15 грудня повністю дослідження, ті, які, так мовити, регламентуються тими 90 тисячами, мають бути повністю виконані. Це лише, кажу, це лише підготовка до розроблення схеми. На саму схему велодоріжок необхідно 76 тисяч 800 з копійками гривень. На розробку схеми велодоріжок Святослав Євтушенко пропонує витратити частину коштів, які на минулій сесії міська влада зняла із проекту освітлення вулиці Котляревського. Проте, швидше за все, до кінця року НУВГП не встигне їх освоїти. Схема велодоріжок – це не означає, що назад вже появляться велодоріжки. Тобто це є документ, який є частиною генерального плану міста Рівного, який буде частиною генерального плану міста Рівного. І всякий раз, як будуть проводитися якісь реконструкції в місті Рівному, тобто, наприклад, реконструкція якоїсь там автодороги, то обов'язково буде проводитися врахуванням даної схеми. Про велодоріжки мріють і рівняни. Поки міська влада розробляє схеми, активісти вирішили самі намалювати собі дорогу. Для цього використовують трафарет та балончик із фарбою. Захмарних коштів на це не потрібно. Я почав з півзавода. Там є церква реформаторська, і ми почали звідти, там все така траса нікому не заважає, і от з пішохідних доріжок 70 сантиметрів, думаю, відмітить, якраз буде чудово. І піти по Соборній з кільця до кільця Київського. Ігор сподівається, пішоходи з розумінням поставляться до потреб велосипедистів і трішки почистяться на тротуарах. Каже, в Амстердамі така практика вже давно успішно діє, і всі задоволені. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, Вадим Друздюк, випуск новин.